Мама, це відео для тебе. Зараз ти подивишся, що ми тут їмо. Пішли в Walmart. Блять, це не Walmart. Здавалось би, що це за криваві яйця? А ні. Це чищені бурячки. Наприклад, якщо ви вважаєте, що у вас недостатньо рису, ви можете взяти рис з цвітною капустою. Вкусно. Або якщо ви хочете макаронів. Кабачкові макарони. Веганське щастя. Ось тут банани, кренберіс, блуберіс. Але то для собак. Знаєте, більше за все в Україні мені не вистачає протеїнових шейків. Тут їх просто дуже багато, і після тренування дуже класно випити. А в Україні щось мішаєш, потім забуваєш, що ти мішаєш, він потім воняє. Ну його. Мечта кочки. Яйця, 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 курина грудка. Ось вам, наприклад, чіпси з органічної голубої кукурузи. Органічна голуба кукурузи. Що може бути не так? Вінішка. Прикольне пиво. Друге місце на сьогодні – це 99 Ranch Market. Це рай для азійської їжі і для азійських покупників. Ми в китайському магазині, тож треба куштувати китайську їжу. Ваше здоров'я. Nice. Thank you. Я знаю, ти хочеш їсти, ти хочеш азіатку. Тож, якщо ти зустрінеш азіатку своєї мрії, жарена медуза, і вона буде точно знати, що ти любиш не тільки її, а й її культуру. Жарена медуза і азіатка твоя. Пані та панове, дозвольте мені представити вам короля всіх фруктів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ай, колючий, який чарівний туряд! Його смак набагато кращий, ніж ти його на дотик. Коротше, якщо у вас буде романтична вечеря, ви будете десь в Азії, купіть собі свіжого дуріана. Він однозначно, фу, як він штиній. Коротше, ви просто мусите спробувати дуріан. Тому що якщо ви думаєте, що ви їли щось, ні, ви відчували щось гідке, ви просто ще не відчували дуріана. Спробуйте. Китайський ком'юніті досить велике в Каліфорнії, а в Сан-Франциско, мені здається, кількість китайців навіть більше, ніж іншої популяції. Тому не дивно, що приблизно у кожному великому місті з'являються магазини 99 Ranch. Тут ви можете купити дуже багато китайської їжі, китайську техніку, китайську кулінарію і навіть китайську газету. Тут зараз мобільний оператор Sprint, американський, проводить свою презентацію на китайській мові. І в них один з найкращих виборів алкоголю серед великих магазинів в Каліфорнії.
Ну що, ми повернулись. І це може виглядати як новий випуск Кітчен Нерда, та ні. Та дивні речі, які ми купили в трьох магазинах. Це Whole Foods, 99 Ranch і Walmart. На жаль, Walmart нам не дозволили знімати. Курвокляті капіталісти. Але купувати вони нам заборонити не можуть. Тож ми зараз все, що ми накупили, зараз будемо пробувати, коштувати. Яке застілля. І почнемо ми з вами з Roasted Eels with Fermented Black Beans. Наскільки я розумію, це вугорь, жарений вугорь з ферментованими чорними бобами. Вгадайте звідки? Звичайно, з 99 Ranch. Якщо чесно, воно на запах, як котячий корм. Виглядає воно, чесно кажучи, як кілька в томаті, але вугор. Ну, приступимо. Коротше, на смак, ніби кілько в томаті підсолодили і відібрали томат. І воно, якщо чесно, більше як солодощі, але трохи гостреньке. Ну, китайці дуже люблять як солодощі, але трохи гостреньке. Це був вугор. Зараз ми з вами знаємо, що таке вінські сосиски. Маленькі. Знову відкриваємо. Гарно. Виглядає як 5. Я не знаю, що вам битко. А, я потім приберу. Речі, виглядає як сосисочки. Ну, вроді нормально. Знаєте, в Україні є велика проблема. Ти ніколи не можеш знайти смачні сосиски. Я зараз буду як старий пірдун говорити. Колись в Совєтському Союзі були прикольні, а от в Україні чогось немає класних сосисок. Тож, спробуємо вінські. Вінські сосиски більше схожі на паштет. Діма не рекомендує. Ми відкрили крабове м'ясо, але це якесь нестандартне крабове м'ясо. А крабове м'ясо – це точно не кошачий корм. Коротше, це… Я не знаю, що таке мінцет. Краб in spices. Якийсь, коротше, краб в приправах. Але мені здається, воно більше схоже на понос краба. Воно таке гидке. Його треба в щось макати. І що макати? Я пропоную бурячкові чіпси. Тільки в Хелсі, Каліфорнії можуть взяти бурячкові чіпси. Коротше, схоже на улюк. Нічим не пахне. Ну і зараз треба так спробувати. Коротше, це що? Знаєте, я не знаю. Знаєте, на що схоже? На стару шубу. Знаєте, от якщо сільодку під шубою зробили в Новий рік, і потім на третій день ти її доїдаєш. Ось такий приблизно смак тих бурячкових чіпсів. Ну, добавимо краба. Краби. Сільодка під шубою. Бляха, срати будемо. Краби, сільодка під шубою, воно ж все рядом, да? А нічого так. Короче, я рекомендую бурячкові чіпси разом з крабовим, ось цим крабом. Смак нічого такий, а от після смаку якийсь трохи гівнючий. Що ми спробуємо далі? А як вже почали з рибної теми, то дуже дивна штука. Ця штука називається сок з молюсків. Взагалі він використовується для того, щоб в ньому варити макарони, рис чи ще щось. Але ми спробуємо його глотнути і так. Я не знаю, яке ваше відношення до молюсків. В мене воно нейтральне, тому що взяв так, ніби саплі глотнув. Воно пшикнуло навіть. Нічим не пахне. Пити ми будемо з кружечки. Це якби в Аквамена був кінь. І це був би єдиноріг. А ми в Каліфорнії, тут всюди єдинороги. Тож, Маша, дякую за єдинорога Аквамена. Як бачите, жидкість така мутна і знаєте, на що схоже? От якщо пельмені звариш і після нього сок, та вода, в якій ти вжариш, вариш. Ось таке воно і схоже. Ні, пахне гівняно, тож. Але ви помітили щось? Все, що ти купляєш в цих азіатських магазинах, воно трошки погано пахне. Але, оу! Схоже на поляну квасову. Поляну квасову, яка настоялась на чиїсь носках.
Я не рекомендую пити просто так цю штуку. І взагалі, я не впевнений, що б хотів, щоб хтось цьому щось варив. Що ж, тепер ми приступаємо до гарячого контенту. Бамбук! Отже, після довгих мучений, банка відкрита наполовину, але ми зможемо спробувати бамбук. До речі, ви знали, що бамбук – це рослина, яка найшвидше росте? То в'єтнамці її дуже часто використовували, щоб мучити американців. Вони брали насіння бамбуку і садили їм, наприклад, під ногті. І за день бамбук виростав на 11 см навіть на людях. Дякую тобі, природа! Тож, пробуємо! Що можу вам сказати? Консервований бамбук віддалено нагадує консервовані персики. І от тепер я задумався, чи може то персики від смаком консервантів, а не від смаку персиків. Але досить непогано. Салат зайде як по милу воду. Гарячий контент. Але, здається, гарячий контент сьогодні – це відкривання банку. Ну що, з горем пополам ми це відкрили. Гострий перець халапеньо всюди пише ход. Я, чесно, не дивився, скільки сповілій. Зараз знаю. Коротше, так, щоб ви на цей гора. Берем нормально. Ну, таке. Гострить, трошки гостре, але мені здається фігня. Що ж, класичне. Ви всі бачили, це здається тунець, непевний. Це, коротше, хер знає. М'ясо. Нехай буде м'ясо. Ви всі бачили цю картинку спам. Зараз ми спробуємо легендарний спам на смак. Ну, так виглядає собі. Пахне знов як котячий корм. Або як в'єнські сосиски. Нічого, смачно. Давай можна... З буречком взагалі йде кльово. Я думаю, це буде чудесний додаток до вашого супу. О, борщу. На жаль, борщу тут немає, є тільки чіпки. Наступне, це... Самі розумієте, це Каліфорнія. У нас тут все супер хелсі. Вон навіть сушений бурячок. Чіпси з калє. Я вам чесно кажу, я калє, доки не переїхав сюди, бачив тільки в інстаграмі. Всяких фітоняшек і біохакерів. І зараз я не впевнений, що таке калє. Мені здається, що це якась петрушка. Трава, коротше, якась. Пахне норм. Чіпси з калє. Ні, ну смак якийсь є, але досить неярко виражений. Не знаю. Всі кажуть, що це суперфуд for one. Як на мене, трава травою. Я ще хотів поговорити про соус шрірача, я його просто покажу. Взагалі шрірачу вважають тайським соусом. Але вся соль тайського соусу шрірача в тому, що він був придуманий тайцями, але в Сан-Франциско. Тому шрірача вроді як тайський соус, точно так же як Red Bull, наприклад. Але родом він Сан-Франциско. І от наостанок. Маргарита. Маргарита мікс. All natural. І мені здається, алкогольна. Але що це треба запити. І напевно краще було запивати чимось алкогольним. Маргарита. Запити всю цю азіатську хер, яку я тільки що з'їв. Healthy food. Каліфорнії, в'єнські сосиски і іншу пургу. Тож, мої любі підписники, за ваше здоров'я, підписуйтесь, лайкайте, шерте. Це дуже важливо для молодого каналу. Ваше здоров'я. А нічого так. Все,